Сі сказав. Це відео. Скажи. Роман вернувся. Граємося в ухід. Зараз будемо виходити. 8, 90. Я взяв якусь пальону палку. Не знаю, зараз якщо впаде в болото, тоді є така судьба. Я ззаді йду з цими хлопцями. І ми йдемо горе на близницю. Дякую за... Ну ми йдемо всі на близницю. Так якось. Тетяна Бахчина, яка буде здавати цю практику, йде разом зараз з дітьми в гори. Ось діти, щоб ви не думали, що то не так. Ми вже дійшли до чергового підйому і зараз будемо йти на близницю. Всі живі, здорові поки що. Ось. Все гарно. Здорово. Je m'appelle Андрій Живон. А, так, коні, ти на близниці. Вітаю. Зачем? Зараз буде служба Божа. Рукою махніть хоч сюди. О. А ще більше. О, брат. Це селфі. За руку, так? Ні, ми тільки за плечатку. І групі. Зеро! Яку? Слай кухар, слай. Один кусочок. Один кусочок, будь ласка. І знімай питання. Тільки мімою. Не повертаюсь. Хто порушує правила, буде дискваліфікований. Думай від мене, сука. Ти хто? Помер, але не народився. Візьми мене до треба, де живе людей потреба.